Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Reeds One». На оригінальній упаковці від компанії «Reeds One» має бути зазначений логотип компанії, також має бути зазначена кількість насіння в упаковці, маса 1000, назва, в нашому випадку це гібрид шпінату «Боа». Також має бути вказана культура, що насіння прецизійне, чим протруєне, застереження щодо використання даного насіння, партія та інформація від постачальника. З іншої сторони упаковки зазначена адреса постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.